Ось пішла тріщина аж туди. Ось штукатурка висить аж до верха. Потім вішалка ця впала, я її загепала туди та і все. Я ремонт робила, позамазувала, воно опять пішло рвати. Такі тріщини стали звичайним явищем у квартирах мешканців. А у під'їзді їх настільки багато, що аж плити видно. Новоутворення люди намагаються замазувати, як можуть, але це не допомагає. А одного чоловіка через це навіть випало вікно. 4 роки тому назад було випало ось це вікно. І то, що вдома дом сідає, то вона більше просідає, ніж метод. І були тріщини, випало вікно. Містяни пояснюють, руйнування будинку було неминуче, адже його будували всього-навсього на 10 років, а цьогоріч йому виповнилось вже 64. Вони падають вже самі по собі, ці дома, тому що вони вже не видержують цього. Там стіни впали, а там у нас ще більш менш капітальний, а там же ж взагалі вже суха штукатурка. Місцеві розповідають, деякий час будинок мав статус аварійного, допоки 17 років тому його не стягнули спеціальною металевою конструкцією. Проте і це не допомогло. Нині люди бояться, що дім просто розсиплеться, тому і почали бити на сполох. Хочуть, аби якнайшвидше їх переселили в інше безпечне помешкання. Це дім стягнутий 2002 году. Дом построєний 1955 году, і дім розходиться після 2002 года. Ми зверталися і в Інгрецький райісполком, зверталися і на гарячу лінію України, зверталися до Гросмана, дзвонили туди, всі жалоби з дзвінками, все це робилося. І на обладміністрацію ніхто нічого до сих пор і не вирішує проблеми. Голецькій райраді запевняють, на звернення містян відреагували. Разом з керуючою компанією нещодавно на місце приїжджали та все оглянули. Останнє звернення було 21 грудня 2018 року. Тут звернення розглянуто комісійно з виходом на місце за участю спеціалістів дільниці номер 3 товариства з обмеженою відповідальністю City Service КР та спеціалістів від нашого відділу. За результатами звернення зазначеному громадянину надані відповідні роз'яснення. В райраді пообіцяли, висновок про стан будинку містянам надішлють найближчим часом. Проте, аби людей переселити, цього недостатньо. Здійснити це можна буде тільки коли будинок отримує статус аварійного, а його може надати виключно спеціальна проектна організація. Містяни мають її викликати на місце власним коштом або замовити цю послугу у керуючої компанії. Тільки висновок дослідження розставить крапки над «і». Чи люди житимуть так надалі, або все-таки є шанс, аби їх переселили в іншу будівлю.